Микола Носов, Мишкова каша скорочено. Одного разу, коли я жив з мамою на дачі, до мене в гості приїхав Мишко. Я так зрадів, що й сказати не можна. Я дуже за Мишком скочив. Мама також була рада його приїзду. Це дуже добре, що ти приїхав, мовила вона. Вам удвох тут веселіше буде. Мені, до речі, завтра до міста треба поїхати. Я, можливо, затримаюся. Проживете тут без мене два дні. Звичайно, проживемо, кажу я, ми не маленькі. Тільки вам то доведеться самим обід готувати. Зумієте? Зуміємо, каже Мишко. Що там не зуміти? Ну, зварити юшко й кашу, адже кашу просто варити. Зваримо й кашу, що там її варити, каже Мишко. Я кажу ти дивись, Мишко, що як не зуміємо? Ти ж не варив раніше. Не турбуйся, я бачив, як мама варить ситий будеш, не помреш з голоду, а я такої каші зварю, що пальці оближеш». Уранці мама залишила нам хліба на два дні, варення, щоб ми чай пили, показала, деякі лежать продукти, пояснила, як варити юшку і кашу, скільки крупів покласти, скільки чого. Ми все слухали, тільки я нічого не запам'ятав. Навіщо думаю? та ж мешко знає. Потім мама поїхала, а ми з мешком надумалися піти на річку рибу ловити, налаштували вудки, накопали черв'яків. Стривай, кажу я, а обід хто варитиме, якщо ми на річку підемо. Що там варити, каже Мешко, морока сама. З'їмо весь хліб, а на вечерю зваримо каші. Кашу можна без хліба їсти. Накраяли ми хліба, намастили його варенням і пішли на річку. Спершу викопались, тоді розляглись на піску, гріємося на сонечку і хліб з варенням жуємо. А тоді заходилися рибу ловити. Тільки риба погано клювала, спіймали лише з десяток пічкурів. Цілий день ми на річці протинялися. Надвечір повернулися додому. Голодні ну, Мишко, кажу, ти спеціаліст. Що вирити будемо? Лишень таке, щоб швидше, страх їсти хочеться. Давай кашу, каже Мишко. Кашу найпростіше. Ну що ж, кашу, то й кашу. Розтопили плиту. Мишко насипав у каструлю крупів, я кажу Сип більше, страх їсти хочеться. А він насипав повну каструлю і води налив доверху. Чи не багато води, запитую. Розмазня вийде. Нічого, мама завжди так робить. Ти тільки за плитою наглядай, а я вже зварю, будь певен. Ну, я за плитою наглядаю, дрова підкладаю, а мешко кашу варить. Тобто не варить, а сидить та на каструлю дивиться. Вона сама вариться. Незабаром стемніло. Ми засвітили лампу, сидимо і чекаємо, коли каша звариться. Раптом, бачу, кришка на каструлі трохи піднялась, і з під неї каша лізе. Мишко, кажу, що це? Чому каша лізе? Куди? З каструлі лізе. Мишко схопив ложку і ну кашу назад у каструлю впихати, м'яв її м'яв, а вона неначе пукне в каструлі, так і вивалюється назовні. Не знаю, каже Мишко, чого вона вилазити надумала. Може, зварилась? Я взяв ложку, покуштував. Крупинки зовсім тверді. Мишко кажу, а де ж вода поділася? Зовсім сухі крупи. Не знаю, каже, я багато води налив. Може, дірка в каструлі? Стали ми каструлю оглядати ніякої дірки нема. Мабуть, випарувалась, каже Мишко. Треба ще підлити. Він переклав зайві крупи в каструлі, в тарілку і підлив у каструлю води. Варимо далі. Варили, варили, дивимося, знову каша назовні лізе. А що б тебе, каже Мишко, куди ж ти лізеш? Схопив ложку, знову став зайві крупи відбирати, відібрав і знову бух туди кухоль води. Варимо далі. Що за кумедія? Знову каша вилазить. Я кажу ти, мабуть, багато крупів насипав. Вони розбухають і їм тісно в каструлі стає. Еге, каже Мишко. Здається, я передав куті меду. Це все ти винен все більше їсти хочеться. А звідки я знаю, скільки треба сипати? Адже ти казав, що вмієш варити. Ну і зварю не заважай лишень. Будь ласка, я не заважатиму. Відійшов я від плити, а мешко варить, тобто не варить, а тільки те і робить, що зайві крупи в тарілку відбирає. Весь стів заставив тарілками, як у ресторані, і знай воду підливає. Я не витримав і кажу ти щось не так робиш, так і до ранку можна варити. А що ти думаєш, у доброму ресторані завжди обід з вечора варять, щоб на ранок устиг? Так то кажу в ресторані їм поспішати нікуди, у них багато харчів усіляких. А нам куди поспішати? Нам треба попоїсти та спати лягати, дивись, уже 12-та година». година. Встигнеш, каже, виспатись, і знову плесь у каструлю кухоль води. Тут я зрозумів, у чому справа. Ти кажу, весь час холодну воду л'єш. Як же вона може зваритися? А по-твоєму, що без води варити? Відібрати, кажу, половину крупів і налити води відразу більше, і нехай собі вариться. Взяв я у нього каструлю, відсипав із неї половину крупів. «Наливай, кажу, тепер води по самі вінця. Мешко взяв кухоль по лісу відро. Нема, каже, води, вся розійшлася. Що ж ми робитимемо? Як його по воду йти? Темнота, яка кажу, і колодязя не побачиш. Дурниці зараз принесу. Він узяв сірники, прив'язав до відра мотузку і пішов до колодязя. За хвилину повертається. А вода де, запитую, вода там, у колодязі. Сам знаю, що в колодязі де відро з водою? І відро каже в колодязі, як у колодязі, так, у колодязі, упустив, упустив. Ах ти, кажу, розмазня. Ти що ж, заморити нас голодом хочеш? Чим тепер води витягти? Чайником можна. Я взяв чайник і кажу давай мотузку. І її нема. Мотузки. Де ж вона? Там, де там? Ну, в колодязі. То ти, значить, з мотузкою відро впустив? Ну так. Почали ми іншу мотузку шукати. Нема ніде. Нічого, каже Мишко. Зараз піду попрошу в сусідів. «З божеволів, кажу, ти подивися на годинника, сусіди давно сплять. Тут, мов навмисне, обом нам пити захотілося. Мишко каже, це завжди так буває, коли нема води, то пити хочеться ще більше, тому в постелі завжди пити хочеться, що там нема води. Я кажу ти не потякай, а шукай мотузку. Де же її шукати? Я скрізь дивився. Давай волосінь від вудки прив'яжемо до чайника, а волосінь витримає. Та, може, витримає. А якщо не витримає, то обірветься, це і без тебе відомо. Розмотали ми вудку, прив'язали до чайника волосінь і пішли до колодязя. Я опустив чайник у колодязь і набрав води. Волосінь напнулась, як струна, ось ось лопне. Не витримає, кажу, я відчуваю. Може, якщо піднімати обережно, то витримає, каже Мишко. Почав я піднімати потихеньку. Тільки на трохи підняв над водою. Шубовсь і нема чайника. Не витримала, запитує Мишко. Звичайно, не витримала. Чим тепер витягати воду? Самоваром, каже Мишко. Ні, вже краще самовар просто в колодязь кинути, хоч клопоту менше буде. Мотузки ж нема, ну, каструлею. Що в нас, кажу, по твоєму, каструльна крамниця, тоді склянкою. Це стільки доведеться морочитися, поки склянкою води наносиш. Що ж робити? Адже треба кашу доварювати, і пити страшенно хочеться. Давай кажу кухлем кухоль усе таки більше від склянки. Прийшли додому, прив'язали волосінь до кухля так, щоб він не перекидався, повернулися до колодязя, витягли по кухлеві води, напились. Мешко каже Це завжди так буває. Коли пити хочеться, то здається, що ціле море вип'єш, а станеш пити, то кухоль вип'єш і більше вже не хочеться. Кажу. Нічого тут на людей набалакувати. Краще неси Мерші, каструлю з кашею сюди. Ми прямо в неї води натягаємо, щоб не бігати 20 разів з кухлем. Мешко приніс каструлю і поставив на цямрино. Я її не помітив, зачепив ліктем і ледь не скинув у колодязь. Мешко взяв каструлю і відійшов від колодязя. Я натягав води. Прийшли ми додому. Каша у нас захолола, у плиті потухло. Розтопили ми знову плиту і знову заходилися кашу варити. Нарешті вона в нас закипіла, зробилася густа і почала пухкати. Пух пух. О, каже Мешко добра каша, знаменита. Я взяв ложку, покуштував тьху. Що це за каша? Гірка, не солона і тхне горілим і собі хотів покуштувати, але відразу ж виплюнув. Ні, каже, помирати буду, а такої каші не їстиму. Дивакими, та у нас же пічкурі є. Ніколи тепер уже з пічкурами возитися, незабаром світатиме. Та ми їх варити не будемо, а засмажимо, адже це швидко, раз і готове. Ну, гаразд, якщо швидко, а буде як каша, то краще не треба. В одну мить ось побачиш. Мешко почистив пічкурів і поклав на сковорідку. Сковорідка нагрілась, пічкурі і поприлипали до неї. Мешко став вішкрябувати пічкурів із сковорідки ножем, усі боки обідрав їм. Спати полягали голодні. Вранці пішли до тітки Наталки, розповіли їй усе, пообіцяли, що ми з мешком усі бур'яни в неї на городі випалимо, тільки нехай вона допоможе нам кашу зварити. Тітка Наталка зглянулася над нами, напоїла молоком, дала пиріжків з капустою, а тоді посадила снідати. Ми все їли, їли, так що тітчин, Наталчин володя, дивувався, які ми голодні були. Нічого не пропало, все витягли з колодязя, а потім ми з мешком і володою бур'яни на городі пололи. Мешко казав бур'яни це дрібниця, Зовсім легке діло, набагато легше, ніж кашу варити.